Грандіозний проект, завершення якого з нетерпінням чекають у всій громаді. У Поляні на Мукачівщині триває будівництво сучасного спортивного комплексу з плавальним басейном. Зведення будівлі створить умови для фізичної реабілітації дітей та осіб з обмеженими фізичними можливостями, покращить спортивно-туристичну привабливість і створить нові робочі місця. На сьогоднішній день так стало можливим завдяки програмі президента «Велике будівництво». Проводиться це в Поляні. Мені дуже приємно, що нам вдалося добитися, але ми були готові до того, тому що зробили вчасно проєктну документацію і взяли на себе серйозні зобов'язання. Я думаю, що не кожна громада у спромозі за 3 місяці освоїти там 12 мільйонів гривень. Плавальний басейн облаштують за спортивними нормами, а його розміри відповідатимуть олімпійським стандартам. Також збудують роздягальні, душові кабінки, вбиральні і технічні приміщення. Комплекс обладнають за всіма інклюзивними нормами. По плану в нас спортзал, басейн і технічна частина, коридори, вбиральні, роздягальні, душові. До завершення підходить наш спортзал. На етапі підтягуємо під кришу басейн і приступаємо до технічної частини. У сучасному комплексі проводитимуть міжнародні змагання як по ігрових видах спорту, так і з плавання. Полянські ДЮСШ планують відкрити секцію плавання, де заняття відвідуватимуть її учні. Опісля їх проведення басейн буде відкритий для всіх охочих. Вони будуть купляти офіційно абонементи і будуть мати можливість прийти з сім'ями, поплавати, розвинути свої навики у плаванні, і це дасть змогу оздоровити майже всю нашу громаду. І це буде така ціна помірна, чисто для, щоб не було що задарма, але це буде дуже помірна ціна, яка буде, дасть можливість утримувати хоча б той технічний персонал, який, тому що басейн утримувати – це досить нелегка справа і не дешева. Але ми це все розуміємо, з розумінням ставимося до цього, і однозначно ті завдання, які ми перед собою взяли, ми виконаємо. Загальна вартість масштабного проекту – більше 43 мільйонів гривень. Уже до кінця року підрядна організація завершить основні технічні роботи – це зведення стін та встановлення покрівлі. А до кінця наступного спорткомплекс відкриє свої двері для всіх жителів Полянської ОТГ.